Привіт, ножова спільнота! Вітаю всіх на своєму каналі. Не планував записувати це відео, але нещодавно на пошту прийшла мені скидка. Іде всяка реклама, і на Victorinox я часто заходив, десь залишив, мабуть, свою електронну пошту, вони мені шлють. І прийшов промокод на знижку, я зайшов на їхній сайт, побачив там, давно не заходив, побачив там серію ножів Victorinox Ukraine, тобто Victorinox Україна. І дуже мені захотілося стандартний Victorinox в такому червоному кольорі. Я довго вагався брати ніж з тризубом або з надписом Ukraine. Все ж таки перемогла отака ідея взяти ніж з надписю Україна. Зараз 23-й рік, ми воюємо, тому захотілося собі якийсь ніж на згадку. У мене взагалі всі ножі, це фактично такі маленькі історії, про які можна розповідати. І бачите, Victorinoxів багато не буває. Якщо ви хвора людина і вам подобаються гарні ножі, то я сподіваюся, що у вас Victorinoxів теж не один, не два точно. Оцей ніж, наприклад, в мене є відео, у мене взагалі 5 відео про Victorinox на каналі, можете їх передивитися, якщо зайдете у вкладку відео на каналі. Цей ніж придбаний в 2017 році, до цього був чорний, я його загубив. Цей ніж вже раритетний, фактично це колекційна річ, в такому дизайні, в таких розмальовках, в таких кольорах вже ніж не випускається, ви його не знайдете. Я його не ношу, він у мене, як кажуть, полочник. Оцей ніж 2018 рік, оце робочий ніж, лежить у мене в барсетці, він вже такий покоцаний, подряпаний. Оце дійсно робочий офіцерський ніж складний, у нього є тут пару недоліків. Я не пам'ятаю, то ли стяжку якусь розрізав, то ли гвіздок якийсь закавернув. І бачите, є замін легенький на лезі, але це все поправимо, але леза вже теж царапане. Тут у мене і викрутка, і штопор. В общем, ніж спеціально, можна сказати, дістав з барсетки. Так, Nomad. Про нього у мене теж був відеоогляд. Теж з національною символікою. Класний ніж. 111 мм. Це такий, як у нас кажуть, повноприводний ніж. Повнорозмірний. Дуже мене виручає у відрядженнях. Класний ніж. У мене, до речі, коли я беру цей ніж і порівнюю зі Спартаном, я казав, що я люблю не клімбери, не там різні ножі, не там 10 рядів. У мене дворядний ніж – це максималка. Я все время міркую про те, що треба Victorinoxам підкинути ідею. Хай зроблять Спартан, але трошки більший. Спартан Big або Спартан 2, щоб він розміром був з Nomad, але дизайн, щоб залишився отакі гладенькі накладочки, лезо трошки більше, десь отакий ніж. І я вам скажу, трошки товстіший нехай буде. Я вам скажу, що я б такий придбав. Мені отакий дизайн дуже подобається. Отакий, з такими вигинами, не дуже подобається, хоча ніж взагалі класний. Alox, Pioneer, таких ножів у мене 2. Один з ножицями, інший без ножиць. Це теж такий класний ніж, 93 мм довжина. Але тут уже надписі офіцерський ніж немає. Один у мене з ножицями у мене залишився, а інший дружина попросила якийсь ніж, коли ми складали тривожну валізку перед авіанальотами. Коли нас тут бомбили в перші місяці, то ми сиділи на валізах. І вона в мене цей ніж забрала. Таких ножів стандартів, CD-шних дуже багато було. Мабуть, десь з десяток. І жовті, і сині, і червоні. Один у дружини, один у дочки. Це чисто, мені здається, такі манікюрні ножички. Але вони дуже класні. Легенькі, тут все є, там ножнички, пилочка, ніж. Якраз кудись там в косметичку покласти, то це взагалі дівчатам. І у сотрудниць, мабуть, теж там мною подарені. Я вже і не рахую, тому що їх було багато. А цей ніж виходить на згадку. 2023 рік.
ми воюємо. Сусідами цих матюкатися не можна, назвати не можу. Всі зв'язки вже порвані з родичами, які проживають на тій території. От, був ще в мене ніж чорний з малиновим хрестом лицарським, написано Збройні Сили України. Це коли я його подарив своїм однокласникам на згадку, коли їхав, і не зрозуміло було, буде в мене ротація або залишусь на місці. Тобто я хотів, щоб щось залишилось в них на згадку. Тому дивіться, якщо у вас є питання, зустрічі зі своїми друзями, десь якийсь подарунок невеличкий зробити, щоб на пам'ять, я вам раджу звернути увагу на цю серію Victorinox Ukraine. Там дуже багато дизайнів, дуже багато малюнків з різними накладками: чорні, сині, білі, червоні. Я в кінці відео викладу вам колаж з тих, які мені найбільше сподобалося, але там їх штук 20 цих розцвіток, і вибрати можна на будь-який смак. Да, ножі не дешеві. Ну, вони доволі вартісні. Десь оцей ніж мені обійшовся десь 1400 з чимось, там, не пам'ятаю. Але подарунок, по-перше, дуже корисний, практичний, дуже, як вам сказати, тематичний. Тобто це офіцерський ніж, на ньому так і написано. Ну і на згадку про ті події, які з нами відбуваються. Мабуть, коли ми переможемо, а ми 100% переможемо, я собі придбаю на перемогу ще один ніж. Теж буде Victorinox, але який дизайн, я ще не визначився. Думаю, що ці дизайни будуть обновлятися і ножі будуть становитися раритетними, як оцей ніж, і колекційними, і будуть у мене залишатися на згадку, а далі після мене перейдуть моїм дітям, онукам і так далі. Ну, от таке емоційне відео. Ми переможемо 100%. Слава Україні, слава її Збройним силам. Всього найкращого, будьте здорові, живіть багато, не відмовляйте собі в гарних речах. Пока!